Близько 30 тренінгів та понад 40 викладачів. Цього дня у Хмельницькому торгово-економічному коледжі зібралися ті, хто має чим поділитися, та ті, хто прагне нових знань. Тренінгові технології – це те, чого вимагає сучасний ринок. Тому фахівці своєї справи вирішили допомогти молоді у непростому виборі сучасної професії. Виникла у нас ідея створити фестиваль, тому що багато тренерів з гарними темами досвідчені, необхідними для суспільства. І молоді це цікаво. Від того, де, як не в рідному домі, ми можемо запропонувати провести ці тренінгові технології і показати себе, і донести молоді, що необхідно знати. Віднайти себе та розкритися – ось головна мета, яку переслідували організатори, що вперше зібрали в одному місці лекторів та технологів, що за короткий час змогли зацікавити молоде покоління своїми пізнавальними виступами. Фестиваль називається «Молодіжний портал», тому що він саме для молоді, учнів, студентів, загалом молодих людей, які прагнуть розвиватися, які шукають цікаве щось в своєму житті, якісь події, які зможуть їм допомогти досягати результатів. Як запевняють викладачі та переконуються студенти, тренінги у сучасному навчальному процесі – вимога часу. Пройшовши короткий курс навчання, спеціалісти можуть віднайти у слухача прихований потенціал. На сьогоднішній день у нас є більше 20 випускників. Ми розпочали свою діяльність не так давно, але ми готуємо дійсно спеціалістів висококваліфікованих. Кожна людина, яка проходить навчання у нас, також проходить тренінг, вона отримує сертифікат про проходження і якщо людина дійсно, ми бачимо, що людина дійсно може чогось в житті досягнути, ми допомагаємо її навіть у працевлаштуванні. Своєрідну прокачку мізків учасникам фестивалю запропонували зробити у 4 напрямках – на порталах розвитку, краси та здоров'я, професійного зростання та відносин. Кожен з тренерів, які завітали у Хмельницький з різних міст України та з-за кордону, намагалися за короткий час поділитися своїми секретами з молодими слухачами. Наприклад, відомий біоенерготерапевт з Нікополя Юрій Полос вже багато років займається лікуванням аутизму у дітей. На Хмельниччину верховний отаман козачої общини привіз цікаві лекції про свої розробки. Ось ця невелика книжечка ми даємо їм, нашим козакам, в АТО. Тобто, коли він носить її в лівій стороні свого серця, то у нього з'являється повищена інтуїція. Тому що він відчуває пространство. Це дуже добре для різного роду стрілкового точного оружия, для наведення по врагу, ну, скажімо, своєї поражаючої сили. На фестивалі молодь навчали, як зберегти емоційну витривалість та набути стресостійкості. Молодь повинна відчувати себе впевнено. Впевнено в майбутньому, впевнено в тому суспільстві, в якому вона живе. І тут необхідна підтримка не тільки батьків, але й необхідна підтримка викладачів вищих навчальних закладів, відповідно до того, яку професію обере молодь. Відповідно, необхідна підтримка суспільства, тому що ми, суспільство, можемо допомогти створити ті умови, в яких молодь буде впевнена. Ще один з лекторів фестивалю – Володимир Лопатнюк. Успішний підприємець вже 30 років живе та працює за кордоном. На своїх лекціях навчає студентів, як зорієнтуватися на європейський ринок. Навчання, яким ми допомагаємо там, за межами території України, воно дає можливість нашим молодим кадрам почати роботу свою в багатьох фірмах. Найважливіше, у нас беруть зараз людей молодих до навчання на медицину, на технологію, на хімічну промисловість і на технічну. Багато від нас є комп'ютерщиків, програмістів. Наших фахівців за кордоном цінують та чекають, каже Володимир Лопатнюк. Проте через труднощі з оформленням документів орієнтуватися на європейський ринок праці молодим спеціалістам непросто. У нас ще є дуже тяжка система до виїзду. У нас тяжко і помало видається візи. Якщо б це все, цю систему перевести на Євросоюз і перевести на їхні рівні, у нас є набагато краща школа в Україні. Наступного року, обіцяють організатори, фестиваль стане ще різноманітнішим як за складом учасників, так і за тематичним наповненням. Тетяна Москальчук, Ігор Павлюк, новини телеканал «Ексклюзив».